У Біляївці поліцейські затримали містянина за пограбування хлопця. 25-річний правопорушник на підпитку побачив у середмісті 22-річного знайомого і почав просити в нього грошей на продовження відпочинку. Отримавши відмову, він вдарив хлопця в живіт, вирвав з рук телефон та втік. Постраждалий написав заяву у поліцію. По гарячих слідах правоохоронці розшукали зловмисника в одному з парків та забрали чуже майно. Його судитимуть вже втретє. За процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури фігуранту вже повідомили про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж, вчинений в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник заарештований, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Слідство триває.